Богдан Мисак, голкіпер львівських Карпат, розуміє, як потрібно. Ну вже нічия, мабуть, вже про перемогу мова не йде. Також швидко вам нагадаю, що на 2 плюс 2 так само сьогодні Динамо Волинь. Так що обіцяє бути дуже-дуже цікавим цей матч, так само як і про футбол. І головне, гра без правил сьогодні, одразу після завершення профутболу. Карноза цього разу ані Костевича, ані Голодюка. Карноза пробиває 2-2. Оце так, два удари від Карнози сьогодні. Обирайте, який хочете, на ваш смак. Але як розібрався Карноза двічі сьогодні, ну це вже козир. Не знаю, як сказати, джокер. Але козир від Безубяка 100% спрацювала заміна. Красунчик Артур Карноза. Два суперудари на будь-який смак з гри, зі стандарту. Все у дев'ятку, в одну і ту саму. До речі, дев'ятку. Стінка з трьох гравців чи не замало. І наскільки вище, ну тут... Хотів я ще сказати, на стінку можна нічого не казати. Тут жоден би не дострибнув би. І за такою траєкторією важко мені щось сказати нова Андрію. Хоча, ну він з кроку намагався піймати цей м'яч з місця. І все ж таки робив крок.